Радий представити активістів СД-платформи Ольгу Раку та Юлію Каменєву. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Дякую, що ви з нами зранку. І так, якщо говоримо про безкоштовне, то це ж кожному приємно ще й з самого ранку дізнатися, де що можна безкоштовно отримати. Ми говоримо зараз про вивчення англійської. Розпочалося ще роком англійської. Я так розумію, все в Миколаєві активно почали всі думати про те, як же вивчити цю мову. А тепер, скажімо так, ця ініціатива продовжується в тих чи інших проєктах. СД-платформа також долучилася. Як давно ви вже цим займаєтеся? Як взагалі виникла ідея? Взагалі ініціатива доволі нова, тому що ми працюємо, починаючи з початку цього місяця, вже три заходи ми зробили успішно, далі рухаємося. Ідея виникла декілька місяців тому, ми зібралися своїм активістським складом і подумали про те, як далі ми будемо працювати, в якому форматі, і вирішили, скажімо так, розподілити роботу для того, щоб вона була більш ефективною і взагалі більш продуктивною в нашому місті. Ініціатива англійського розмовного клубу, вона взагалі в команді в сім'ї СД не нова, тому що наші колеги з Рівного, вони вже запустили англійський розмовний клуб і працюють в такому форматі доволі довго, тому, скажімо, Миколаїв став другим, які вирішили, що створення англійського клубу, воно дійсно важливе, і ми, скажімо так, перейняли цю ініціативу, почали працювати. Взагалі у вас ініціатив, скажімо так, в СД-платформі чимало, різноманітних, це і живі розмови із успішними людьми, які діляться своїм успіхом, це різноманітні майстер-класи, тепер це ще й англійська. Кого долучаєте до вивчення англійської, хто взагалі може долучитися? Ми вирішили, що таку можливість ми надаємо всім бажаючим, тому що насправді англійська дуже важлива і немає значення, чи це будуть, наприклад, діти, школярі, чи це будуть студенти, чи дорослі люди. Для всіх бажаючих, для всіх, хто хоче, якщо в них є бажання вивчати англійську мову, покращувати свої розмовні навички, раді бачити їх, працювати з ними і допомагати їм у вивченні їхньої мови. Якщо говоримо про учасників, як багато вже учасників долучилося, тому що три вже успішних, як я почув, уроки, скажімо так, було. Хто це загалом? Більшість все ж таки молодь, чи і, скажімо так, люди вельми вже поважні також долучаються? Взагалі ми розраховували, що до нас прийдуть більше студенти, але були дуже приємно здивовані, що були навіть дорослі люди. Ми навіть думали, як ми будемо з ними, що вони такі дорослі, ми будемо їх навчати, ми ж студенти. Але це було дуже цікаво і взагалі ці дорослі люди також вони бажають англійську, комусь потрібно для роботи, хтось хоче просто подорожувати. І багато також молодих людей прийшло. Взагалі це зазвичай до нас приходять на захід 20-25 чоловік і це долучається вже третє заняття. Поспіль вже нові люди, і це дуже приємно, що вони всі бажають вивчати англійську. Якщо говоримо про формат самого клубу, як організовується робота? Це є іще якесь навчання, можливо, якісь домашні завдання, теми, чи все ж таки суто прийти поспілкуватися із людьми, які також можуть поспілкуватися англійською? Як тут? В цьому плані ми вирішили, що найкраще буде подивитися спочатку, як воно пройде, і далі вже відштовхуватися від того, як краще буде для самих людей. Тому що ми розуміємо, що це кожного разу нові люди приходять і різний вік, тому максимально намагаємося орієнтуватися на них і на їхні побажання. І, скажімо так, поставили собі це якби за основу, за роботу, ми дивимося, як воно проходить, кожного разу вносимо якісь корективи. Це не тільки розмовні навички, не тільки спілкуємося, намагаємося збавити. Наприклад, цього разу ми вирішили зробити невеликий блок граматики, тому що багато з тих, хто приходить, у них така базова англійська, і тому для того, щоб нормально розмовляти, для того, щоб вчитися правильно розмовляти, їм треба для початку, скажімо так, знати от базові основи. Навички, да, основи. Тому такий невеличкий блок зробили. Але от разом з тим, відштовхуючи знову ж таки від побажань учасників, на нашу навіть першу зустріч ми зробили анкету для реєстрації, для того, щоб ми знали, яка кількість людей до нас прийде, хто це буде, якби проаналізувати, і далі вже знову ж таки, залежно від того, орієнтуватися на них і зробити, скажімо так, програму максимально насиченою і корисною для них. Багато хто з учасників, вони зазначили, що вони хочуть мати досвід спілкування з носіями мови. Тому вже на перше заняття ми запросили носія мови, для того, щоб тих учасників, які мають більш такий високий рівень англійської, для того, щоб вони могли теж знову ж таки поспілкуватися, прокачати свої англійські розмови. Мені подобається ваш підхід. Хочете носія мови? А буде вам носій мови. Хочете, будете. З легкістю, без проблем. В цьому напрямку ми теж з Юлею дуже довго розмовляли. І от, наприклад, на першу зустріч ми запросили носія мови Сполучених Штатів Америки, тому що ми розуміємо американська мова і так далі. А от на третій зустріч вже ми домовилися з носієм британської мови, тому що британська англійська, вона трохи інша.
і для них це знову ж таки новий досвід, побачити, відчути. Не думайте, що вони заплутаються спочатку із, скажімо так, американський варіант, потім британський. Я думаю, ні, тому що, знову ж таки, це доволі добрий досвід в живому спілкуванні, от побачити різницю між британською, англійською і американською. Англійською вона все-таки є, от і тому, ми думаємо. Це правильно. Отже, ще таке запитання стосовно організації роботи. Я так розумію, що ті, хто вже долучалися, вони вже знають, де, о котрій, куди звертатися, до кого. Я так розумію, що ви вдвох на своїх плечах титанічно тягнете цей клуб англійської. Але все ж таки, де основна ваша база і о котрій можна приходити? Як, можливо, завчасно треба якусь анкету заповнити? Ну, так, у нас проходить кожного тижня, кожної суботи, з 2 до 4 в Центрі підтримки бізнесу. Так, і наступне заняття в нас буде 11 листопада. Ми всіх чекаємо, запрошуємо. Нам взагалі не треба там заповняти якусь анкету, але ви просто приходьте до нас, і взагалі домашніх завдань у нас ніяких немає. І також ми не тільки з Олею на своїх власних плечах, нам також допомагає дружна наша команда СД Миколаїв. Платформи, ми дуже йому вдячні усім і запрошуємо на наступне заняття. Для початку ми, от скажімо так, у нас була така можливість визначити точне місце нашої локації, де ми будемо працювати перший період, тому що директор Центру підтримки бізнесу надав нам конференц-зал для того, щоб ми проводили там свої зустрічі. А далі ми будемо, знову ж таки, відштовхуватися від того, в якому форматі нам далі треба рухатися. Можливо, будуть деякі такі інтерактивні заняття от в кафе, в ресторанах, в таких більш затишних місцях, для того, щоб розбавити, от, скажімо так, оцю щоб створити атмосферу. Більш реальну, скажімо так, атмосферу для спілкування. От, знову ж таки, все від того, як що буде потрібно учасникам і як краще це для них буде більш ефективно. Ну, будемо сподіватися, що вже три успішно пройшли, далі буде все так само успішно і вже сформується, як то кажуть, кістяк учасників, з якими вже буде легше працювати далі, тому що весь час орієнтуватися на нових і нових досить важко. Попервах, скажімо так, все ж таки хочеться і хочеться, але далі вже, я думаю, що буде робота все ж таки організована. Я вам дякую за те, що сьогодні завітали до нашої студії, що створюєте такі ініціативи для миколаївців. Друзі, ви також слідкуйте за нашою програмою. Будемо весь час в нашій постійній рубриці «Афіша» анонсувати, коли, де та у котрій будуть проходити заняття англійською. Долучайтеся до них. Дякую вам, дівчата, за те, що прийшли до нашої студії. Дякуємо вам за запрошення.